та й на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Починаємо з ситуації на Донбасі. Під ранок бойовики обстріляли з протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок околиці Кам'янки. За попередню добу противник 5 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Мар'їнки і Пісків застосовував великокаліберні міномети. В районі Гнутового ворог цілив з гранатометів і стрілецької зброї. Серед українських армійців ніхто не постраждав. Вояки давали гідну відсіч окупантові. Знищено одного бойовика. За фактом знесення бюсту маршала Георгія Жукова в Харкові відкрили 2 кримінальні провадження. Напередодні там повалили погруддя та облили фарбою, а на його місці встановили прапор України. За даними поліції, активісти розпилили сльозогінний газ, через який постраждали 3 правоохоронців. Це була акція протесту представників націонал-патріотичних організацій проти з'їзду однієї з політичних партій. У Білому домі підтвердили, що запросили Володимира Зеленського до США. Раніше інформацію про можливий візит президента України до Америки коментували тільки на Банковій. А вже напередодні ввечері джерело в адміністрації Трампа повідомило нашому спецкору Дмитрові Анопченку, цитую, «Лист є, і запрошення відвідати Америку з візитом справді надіслано». Однак дати взагалі не обговорювали. Кінець цитати. За словами політиків, у рамках майбутньої поїздки має відбутися особиста зустріч президента України з Дональдом Трампом. Проте ані її формат, ані головні теми поки що не визначені. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко разом з європейськими партнерами долучилися до руху «Моя чиста громада». Це таке дозвілля, коли люди під час пробіжок на природі збирають сміття. Участь в акції взяли понад 500 осіб, серед них сотня дітей. Як заявив урядовець, це потужний імпульс для ековиховання і екосвідомості. Сьогодні цей пілотний проект показує, як можна об'єднувати громади навколо одної проблеми. Подальшому, в принципі, від громади залежить. Є кошти, є субвенції від держави. Наприклад, ця Великодимирська громада в цьому році отримує 3,5 мільйона гривень від держави. Якщо вона їх направить на те, щоб поставити мусорні баки, сортувати, утилізувати і заключити договір на вивіз сміття, вона свою роботу зробить. Від сьогодні набирає чинності новий український правопис. В Міністерстві освіти і науки рекомендують починати впроваджувати нові норми під час публічних виступів та ділових зустрічей, а також у театрі, кіно, літературі. В системі правил змінилося звучання та написання деяких слів, а частина допускає застосування і старих, і нових мовних приписів. Цьогорічних іспитів нововведення не торкнуться. Наразі в міністерстві розробляють план поступового впровадження змін в освітній процес. Обов'язковими вони стануть не раніше, ніж за 5 років. Реформи дійшли і до державних творчих шкіл. Умови навчання Мінкульт хоче змінити вже з 1 вересня. Зокрема, планують скасувати викладання співу та театрального мистецтва, а уроки за фахом – скоротити. Вчителі бояться звільнень, а батьки підраховують, у скільки їм обійдеться така новація. Анастасія займається музикою вже 7-й рік. У свої 16 вона лауреат багатьох конкурсів. Колись обрати арфу порадили вчителі. На фортепіано був перенабор, і ми з мамою подумали, чому не сходити на арфу. Ну, ми зайшли, я познайомилася з преподавателем, мені показали там різні прийоми, мені подобалось, і я залишилась. Попереду училище, а потім консерваторія. У музичній школі дівчинка займається з викладачем 3 рази на тиждень і щодня самостійно. Тож не розуміє, як можна навчитися грати на інструменті, якщо займатися лише раз на тиждень. А саме годину на заняття зі спеціальності передбачили чиновники в нових освітніх програмах. Таку реформу ініціював Мінкульт. Чи можемо ми говорити тоді про професійну підготовку, про формування навичок, які на цьому першому, другому, третьому роках навчання є дуже важливими. І тут важливим є саме періодичність занять, системність занять. При одній годині на тиждень системності бути просто не може. У дітей просто відбирають право на безкоштовну мистецьку освіту, кажуть учителі. Наприклад, у Києві батьки маленьких музикантів та художників платять в середньому 200 гривень на місяць. За ці гроші отримують 2 і навіть 3 уроки фаху на тиждень, а ще заняття із сольфеджіо, співу, музичної літератури. З
нового навчального року дітей вокалу безкоштовно не навчатимуть. Це ще один пункт реформи. Індивідуальна робота викладача і учня, коли учень один на один працює з викладачем, і викладач чує і бачить ці нюанси. Це є сама правильна і єдиновірний шлях. Але найстрашніше – реформа може залишити музичні школи без державного фінансування. Адже вирішувати, чи давати гроші на мистецтво, будуть місцеві громади. Активісти впевнені, що майже всі музичні і художні школи в селах позакриваються. Тому почали збір підписів під петицією щодо скасування наказів Мінкульту. Її підписали понад 13 тисяч українців. Наталія Шумакова, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». На Волині мами дітей із ДЦП самотужки будують центр іпотерапії. Жодного закладу для реабілітації особливих дітей в області немає. Тому батьки об'єдналися і власним коштом зводять манеж і стайню для тварин. Хоча центр ще споруджують, але лікувальну терапію тут вже проходять 30 маленьких пацієнтів. Докладніше дивіться далі. 18-річний князь – реабілітолог зі стажем. Зараз жеребця готують до чергового заняття. Жодного сідла, щоб енергію та тепло коника могли відчути маленькі пацієнти. Кожна свою покривалку має, або таке сідельце, кулечко, за яке дитинка буде триматися. Тому що деякі дітки можуть триматися, деякі тримають інструктори. Верхи на коні – 5-річна Оля з Луцька. Дівчинка отримала травму під час пологів. Самостійно не може ні ходити, ні сидіти. Декілька занять, ми тільки дитина їздить, звикає до коня. А потім вже в подальшому ми вже виконуємо різні вправи. Дотягнутися навіть до вушок, до носочків, до хвоста коня. Ну, це для нас якби легко, а для цих діток воно дуже важко. Катання верхи за спеціальною методикою, запевняють батьки, дає позитивний результат. Дитина тут спокійна, вона себе дуже гарно почуває і взагалі і потім дуже спокійна. Спить добре. Всі м'язи тут тренуються, навіть ті, які не задіються, вони все одно починають тренуватися. А це вже князя осідлав 7-річний Максим. Хлопчик народився з ДЦП і прикутий до візка. Він же сам мене не сидить? Ну, а тут гляньте, як він гарно тримає голову, спинку. Центр у селі Вишнів для своїх дітей самотужки облаштовують батьки. У колишньому занедбаному корівнику зробили стайню і манеж. У нас були спочатку, скажімо так, маленькі плани. Просто знайти місце, конюшню, де був би в нас якийсь коник один-два, і ми могли там просто їздити. Нині тут займаються вже 30 дітлахів. Їх лікують 7 коней. Деяких тварин подарували благодійники, інших придбали власним коштом. А щоб завершити будівництво центру, бракує грошей. Хоча їх і жертвують небайдужі. Влада ж наразі не виділила ні копійки. Взагалі в планах хочемо собі логопеда, і масажиста, інструктора з ЛФК, щоб є в планах свого невролога тут мати на місці, щоб міг би давати якісь поради дітям. Матусі активно розбудовують манеж і мріють про готель для охочих лікуватися з кіньми. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер». На Буковині напередодні відкрили пам'ятник знаному хореографу, художньому керівнику ансамблю «Смеречина» Валерію Васькову. Саме у ньому починав свій творчий шлях Василь Зінкевич задовго до появи «Червоної рути». А Софія Ротару співпрацювала з колективом кілька років. Про легендарного хореографа і танцювального новатора дивимося далі. Ці стіни танцювального залу в невеличкому містечку Вижниця бачили не одне покоління артистів. Саме тут півстоліття тому заснували знаний у всьому світі танцювальний колектив «Смеречина». Ось у нас є дуже цікава фотографія, на якій є учасники 50 років назад, де Зінкевич був керівником нашого ансамблю. Він створив цей ансамбль в свій час ще задалеко до пісні «Червона рута». Згодом колектив очолив Валерій Васьков і почав старанно вивчати буковинський фольклор. А відтак «Смеречину» перетворив з аматорського колективу на театр буковинського танцю. Було додано такий колорит, смак, живописність в хореографію, в живописність костюмів. Додалася аутентика. За півстоліття існування колективу змінилися артисти і танцювальні вистави. Єдине залишилося незмінним – раритетні костюми. Тому що є свої техніки. Техніка зав'язування хусток на кожному танці, вона є різною. Так само плахти, юбки, треба буде додати сорочки, прикраси дуже багато використовується.
Справжнім проривом смеречини вважають композицію «Маланка» про гуляння під час різдвяних свят. Танцюристи тривалий час виступали із Софією Ротару, отримали сотні грамот та відзнак. І все під керівництвом саме Васькова. Сам купляв за свою зарплату, мізерно. Ночував, віднював тут у цьому будинку культури. Сам шив навіть чоботи, віночки сам робив. Я кажу, ти ще вишивав? Він каже, я б і вишивав. Та наприкінці 90-х через відсутність фінансування Васьков переїздить до Португалії. До Буковини він так і не повернувся. У 2015-му помер. На згадку про геніального хореографа в його рідній Вижниці відкрили пам'ятник. Символічно біля нього танцює смеречина. Бронзовий монумент встановили перед будинком культури, в якому працював Васьков. Тепер тут планують влаштовувати танцювальні фестивалі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. 13 людей загинули під час вибуху замінованого автомобіля на півночі Сирії. Понад 20 поранені, серед них четверо дітей. Теракт стався у місті неподалік від кордону з Туреччиною. Здетонувало надвечір на ринку, коли там було велелюдно. Жодне з екстремістських угруповань не взяло на себе відповідальність за вибух. Ізраїльська армія обстріляла сирійські позиції поблизу Дамаска. Під ракетний удар потрапило місто Кунейтра. Загинуло троє бійців. Ще семеро поранені. За версією військовиків, атака стала відповіддю на два ракетні удари, які Сирія напередодні завдала по ізраїльській частині Голанських висот. Американські компанії можуть покинути Мексику. Дональд Трамп пригрозив, якщо тамтешня влада не припинить незаконну міграцію в США, американські компанії, які мають в цій країні свій бізнес, згорнуть його і повернуться до Штатів. За словами очільника Білого Дому, дії Мехіко недостатньо рішучі. Президент запевняє, уряд Мексики може врегулювати міграційну кризу за день, якщо захоче. Натомість він лише направляє до Штатів делегації для марних перемов. Освоїти місяць, розробити альтернативні джерела енергії та позмагатися у боротьбі з УМО. Все це вміють роботи, яких створили українські школярі. Напередодні відбувся національний відбір на Всесвітню олімпіаду з робототехніки, у якому змагалися тисячі учасників з усіх куточків України. Які вони? Роботи майбутнього. Дивіться далі. Ми його називаємо Льоша. Ось це просто робот-друг. Цей пластиковий механізм поцікавиться у вас як справи, заспокоїть, якщо вам погано, і викличе поліцію у разі небезпеки. За допомогою спеціального мобільного додатку робот визначає рівень гучності у квартирі. Якщо він зависокий, викликає правоохоронців. Ми розробили цей проект для того, щоб привернути увагу до такої дуже важливої проблеми, як насилля у сім'ї. В Україні щорічно понад 3 мільйони дітей стають жертвами або свідками насилля у сім'ї. Тому ми розробили проект робота, робота-друга, який зможе морально тебе підтримати та у якійсь мірі захистити тебе. У тебе є робот, значить ти не один. Цей проект – один із кількасот на всеукраїнському фестивалі робототехніки. Вже 11 років поспіль столиця приймає команди дітей з усіх областей, які змагаються за право представляти Україну на Всесвітній олімпіаді. Ми збираємо найкращих робототехніків, найкращих архітекторів, дітей, які захоплені від нових технологій, які хочуть і бачать себе в цих професіях. Якраз це такий фінал, коли ми вибираємо найкращого робототехніка. У нас тут є і розумний транспорт. Є і альтернативні джерела енергії. Роботи учасників не повторюються. В кожного своя розробка, яка пройшла не одне випробування перед фестивалем. Цей робот розроблявся вже годами. Я його робив один рік. Він в мене вже на 4 олімпіадах бував. Тоді він займав 4 місця. Він в цей раз побудив. На цей захід щороку приходять родинами. Спочатку споглядають, потім самі стають учасниками. Впечатлення дуже хороше. В цьому році все проходить на вищому рівні. Діти всі чудово виступають, ну і ми теж. Національний відбір вирішить, хто саме поїде восени до Угорщини на міжнародний етап змагань, де представлені 85 країн. З півтисячі українських команд лише 10 отримують право боротися за світове визнання. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер».
Пакет фарби, біла футболка та хороший настрій – це незмінні атрибути щорічного кольорового пробігу в столиці. Цьогоріч до різнобарвного марафону долучилися кілька тисяч киян та гостей міста. Як усе відбувалось, бачили мої колеги. На кольоровий пробіг дружину та сина Михайло привів вперше. Раніше участь брав сам, а нині долати дистанцію 3 кілометри сім'я Новаків вирішила разом. Найбільше задоволення таке рішення, кажуть, принесло сину. Каже, все супер. Головна місія дитини – розмалювати якнайбільше маму та тата. Нам подобається, але ми відчуваємо, у нас ще пробіг попереду, ми ще трохи хвилюємося, щоб гідно представити нашу сім'ю на пробігу. Розмальовувати свою родину індійськими фарбами Холі сюди прийшов і Володимир. Бігу зі своєю сім'єю. Лично я буду біжати 6 кілометрів, а діти по возрасту, виходить, 400 метрів і 600, по-моєму. Ніхто не заставляє прибігати яким-то там першим побідителям. Просто от атмосфера, коли люди бросаються краскою, всі як-то веселяться і, не знаю, там пробігає навстрічу друг другу, дає друг другу 5. На таких пробігах, розповідають учасники, головне не перемога, а емоції. Та із двома тонами фарби Холі хороший настрій гарантовано. Це об'єднує колектив, так як ми біжимо з колективом з роботи. От це крутое мероприятие. Развлекательно и при том еще благодійність. Он цветной. Это прибавляет краски в жизни, поэтому мы его и выбрали. 3, 2, 1, Такий захід у Києві проводять уже вшосте. Цьогоріч 5 дистанцій на різній відстані долало понад 3 тисячі учасників. 500 дітей, ну і решта – це дорослі. Дистанції у нас 200, 400 і 800 метрів для дітей, 3 та 6 кілометрів для дорослих. Для учасника підготовка як така в принципі не потрібна. Можна прийти і отримати масу яскравих позитивних емоцій, пробігти в дистанцію в задоволення або навіть пройти її пішки разом з сім'єю. Щороку кольорові пробіги проходять у різних містах 40 країн світу. В Україні раніше взяти участь можна було лише у Києві. Втім, влітку цього року, за словами організаторів, пробіг проведуть ще у Львові та Івано-Франківську. Іванна Еліна, Василь Миновщуков, новини, телеканал Інтер. Винищувач Spitfire виставили в головній залі залізничної станції Лондон-Бридж. Це копія відомого літака в натуральну величину. Такі машини вели повітряні бої з німецькою авіацією протягом усієї Другої світової війни. Spitfire зустрічатиме пасажирів до 6 червня, коли відзначатимуть 75-ту річницю Дня звільнення Західної Європи від нацистів. Прорвалася на футбольне поле та здобула мільйон нових прихильників в соцмережах. Американка Кінсі Воланські в Мадриді під час фіналу Ліги чемпіонів зуміла прорватися через кордон поліції з трибуни за ворітьми і добігти до центру поля. Там її перехопили стюарди і повели в підтрибуни приміщення. Нагадаю, у фінальному матчі Ліверпуль обіграв Тоттенхем з рахунком 2-0. Наступний випуск новин дивіться о півдні, а я прощаюся з вами до завтра. Легкого вам понеділка і натхнення на увесь день.